Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Гмирьова урочисто завершила сезон роботи мобільної відкритої бібліотеки, що працювала протягом літа в Каштановому сквері. Натомість до Всесвітнього дня бібліотек книгарня оголосила про перші результати фотокросу «Місто читає». Для того, щоб стати учасником акції, не треба бути професійним фотографом. У фотокросі брали участь переважно аматорські світлини. Найголовніша умова – на них мають бути зображені миколаївці, котрі читають. Ідея цієї акції була приєднати більше людей до читання, ще раз звернути увагу на те, яка важлива книга сьогодні в нашому житті, незважаючи на те, що інтернет, а також різноманітні гаджети заповнюють наше життя, ми віримо в те, що друкована наша традиційна книга буде жити. Вік учасників фотокросу не обмежений. Серед тих, хто надіслав світлини на сайт бібліотеки, школярі, студенти, миколаївці будь-яких професій та віку. Їх поєднує одне – любов до читання. Мені кажется, що зараз все-таки дети меньше читают, ну даже и студенты, у меня есть с чем сравнить. И у меня, может быть, меньше времени сейчас читать. Мне захотелось, у меня здесь фотография с ребенком, они там с собакой увлеченно читают вдвоем. Вот. Ну, мне бы хотелось, чтобы она больше читала, возможно, для своего даже ребенка. До слова, фотокрос триває, і будь-хто може надіслати своє фото з книгою, щоб приєднатися до акції. Її умови є на сайті бібліотеки. Якщо ви подивитесь, у нас там є таке місце, де написано «Приєднуйтесь», там може бути ваше фото. Тобто ми маємо надію, що ще до нас приєднаються. Чому? Бо ця акція буде курсувати, так би мовити, містом Миколаєвом. От вже зовсім скоро вона переїде до наших сусідів, до кінотеатру «Батьківщина». А далі роботи виставлятимуться у школах Миколаєва і вищих навчальних закладах. Зараз в експозиції 25 світлин, але протягом жовтня колекція може поповнитись іншими фотороботами. Остаточні підсумки акції підіб'ють вже у листопаді, коли бібліотека імені Олексія Гмирьова святкуватиме 135-річчя. Наталія Якубсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.